Одеські поліцейські затримали чоловіка, який розповсюджував небезпечний наркотик. 56-річний одесит був затриманий одразу після другої спроби продажу канабісу місцевому жителю. За реалізацію речовини правопорушник отримав 2000 гривень. Відразу після цього у квартирі чоловіка провели обшук, під час якого вилучили коробки і пакети з наркотиками та гроші за їхній збут. Правопорушнику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Дії правопорушника слідчі кваліфікували за частиною 2 статті 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України». Наразі фігурант перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, очікуючи на запобіжний захід. Слідство триває.